просто зараз почуйте весняну пісню «Кульбабок» від молодшої групи ансамблю «Зорипад» Херсонського державного будинку художньої творчості. Керівник Ольга Кузнєцова, слова Тетяна Князєва, музика Олексій Пономарьов. Пісня банкова, стрічка веселкова, стрічка золота, сонячна кульбаба, разом гранд полю пишно розквіта. Гей, пісня барвінкова, стрічка веселкова, сонячна кульбаба, разом з гранком полі розквіта. Цілунки, поцілунки, небо, пелюшки, сонячна кульбаба, жовті квіточки. Ой, да-да-да-да-да. Цілунки, поцілунки, кульбаба золота. Ой, да-да-да-да-да. Цілунки, поцілунки, кульбаба золота. Небі світом повім, нашим маленьким сонячним кульбабкам, молодшій групі ансамблю «Зорипад» Херсонського державного будинку художньої творчості та їх керівнику Ользі Кузнєцові. Ну а режисер показує, що є у нас телефонний дзвінок, а отже на зв'язку саме той глядач, який, напевно, правильно порахував великодні яйця. Доброго вам ранку! Доброго вам ранку! Доброго. Скільки нарахували великодніх яєць? Сім. Це, звісно, вірна відповідь, тому у подарунок від нас з Романом отримуєте великодні.